Ми зараз знаходимося в Полтавському театрі імені Гоголя. Буквально через декілька хвилин Полтавська обласна філармонія відкриє свій 83-й концертний сезон. І зараз у нас є така унікальна можливість заглянути за лаштунки і поспілкуватися з артистами, що вони відчувають за 2 хвилини до початку відкриття, до початку концерту. Ходімо! Хочемо відчути, які у вас емоції, що ви зараз відчуваєте? Хвилин за 10 перед тим був спокій, а зараз уже хвилювання, тому що артисти завжди хвилюються, і це нормально. Це творче хвилювання, без нього бути не може, тому що це певний процес. Це певний процес, і я думаю, що сьогодні повинно вдастися все, тому що дуже гарна програма, дуже вона така амбітна програма, дуже така символічна і з назвою, і з початком. І я думаю, що буде вдалий початок концертного сезону. Ми дуже дякуємо вам. Бажаємо, щоб все вдалося. І ось стоїть Аліночка, власне, солістка Полтавської обласної філармонії. Аліна, сьогодні сольний твій концерт, відкриття концертного сезону. Ти прекрасно виглядаєш. Розкажи, що ти зараз відчуваєш? Хвилюєшся? Дуже хвилююся, тому що це величезна відповідальність нести вам, нашим глядачам, це мистецтво, яким ми живемо. Бо музика – це наше життя. І тому ми дуже хвилюємось, щоб все подати так, як правильно, красиво, щоб людям сподобалося, щоб люди вийшли з зали задоволені, очистилися духовно. Тому що музика – це з'єднання землі з небом і з Богом. Тому дуже-дуже хвилюємося. І я чекаю зараз уже виходу свого. Зараз за хвилину буде вже початок концерту. І хочеться просто отримати задоволення від того, що ми робимо. Бо дуже багато людей зараз вкладає в цей концерт багато своїх сил. Така назва, тим паче, «Час кохати», час так? Кохати. Чому саме «Час кохати»? Тому що музика і любов, вони вічні. Нам вдалося знайти маму Аліни Філіпюк, цієї самої солістки, якій сьогодні буде такий крутий концерт. Вона влаштовує відкриття 83-го концертного сезону. Скажіть, будь ласка, які у вас враження, які очікування, чи хвилюєтесь ви? Дуже хвилююсь. Я завжди хвилююсь, як вона співає. Напевно, ви хвилюєтесь більше, ніж вона. Я думаю, що вже так. Вона вже не так хвилюється. Що очікуєте? Які у вас відчуття, перечуття саме цього концерту? Ну, я знаю, що все буде дуже добре, буде велике задоволення. В свою чергу хочу вам сказати, у вас дуже прекрасна, талановита донька. Приїхав на цей концерт, тому що хочу побачити нашу землячку, нашу знамениту, талантливу співачку Аліну Філіпюк, побажати їй всього кращого і послухати, звичайно, її пісні, і не тільки її, а подивитися цей чудовий концерт. Сьогодні концерт чудової співачки, вона мені дуже подобається і з задоволенням підтримую Аліну Філіпюк. Я вважаю, що це майбутня зірка нашої України. В мене сьогодні така роль, я граю як спектаклем таким, нібито її матір. Цей концерт, він є насиченим поєднанням різноманітних стилів. Це і естрадне виконавство, і твори камерного спрямування, які були перероблені з естрадної музики. Тобто у цьому концерті представлена майже вся філармонія, окрім 2 великих колективів. Ну і, звичайно ж, наша така зірка вже, більш така велика, така, яка сходить, Аліна Філіпюк. Очень сильно люблю Алину Филипюк. Мне нравится, как она поет, работает, какой она человек. Я очень люблю ее и уважаю. Мы с ней вместе сотрудничаем, я ей пишу песни. Вот. И надеюсь, что это будет и в дальнейшем. Очень сильно ее уважаю. И наша филармония приложила все усилия. Сегодня работают все коллективы, участвуют в ее концерте. Я очень сильно в этом благодарен поддержке нашего начальства.
особенно Олега Борисовича Тыщика и всех слуг и Светланы Валентиновны Кравченко. Полтавська обласна філармонія феєрично відкрила 83-й концертний сезон. Ми вже з нетерпінням чекаємо нових концертів та програм.